російські окупанти продовжують перекидати велику кількість військової техніки у напрямку Бердянська та Маріуполя. Також із Росії прибули додаткові підрозділи. Про це пише радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його інформацією, додаткові підрозділи із Російської Федерації розмістилися в районі так званих Кам'янських дач під прикриттям великої кількості цивільних громадян. Крім того, велика кількість техніки зайшла із боку Росії та рушила через Мангуш у напрямку Бердянська і Мелітополя. Колони частково доформувалися в селищі Агробаза. До них приєдналася частина техніки та живої сили, яка базувалась у селі Урзуф. Петро Андрющенко приєднується зараз до нашого ефіру, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Петре, інформація, власне, ваша, але я просив би вас трішечки, якщо можна, розставити акценти, розтлумачити, що, власне, відбувається, наскільки масштабно те, що відбувається, от чи ви готові робити більші висновки і прогнози, так би мовити, що це серйозний великий рух, який може щось змінювати для фронту? Так, безумовно, це рух достатньо серйозний і великі чутки, скажімо, ходять по місту, тому що окупанти, власне, збираються готувати наступ по лінії, власний наступ по лінії Мелітополя в бік Запоріжжя. Наскільки це здійснено, не здійснено, подивимося. Однак, дійсно, цими вихідними ми бачили, ну, дуже великий рух. Значна кількість підрозділів, які були відведені від Херсону свого часу та розміщені на території Маріупольського району під Маріуполем, власне, долучились до формування великих колон, які рушали в бік Бердянська, можливо, це бік Мелітополя, тобто в бік Запорізької області. До того ж, значна кількість техніки заїхала безпосередньо з території Новоазовського району, тобто з напряму Росії. І по дорозі, як вона рухалась, доформовувалась підрозділи, які чекали в селищі Агробаза, була сформована колона, яка долучилась. Так само свого часу була сформована колона з Урзуфу, була виведена і чекала на цей рух на території Мангуша. Тому це дійсно дуже багато. Так само ми бачимо, що посилюється безпосередньо Бердянськ, тому що не лише по трасі Маріуполь, Мелітополь, відбувається цей рух, є ще одна дорога безпосередньо, яка пов'язує, наприклад, селище Урзуф з містом Бердянськом, вона йде понад морем, і частина військових колон була перекинута безпосередньо в Бердянськ. Там більше йдеться про вантажівки з живою силою, з пристегнутими до них гарматами, частина вантажівок з боєкомплектом. Тому якесь посилення по Бердянському бачимо, але не таке значуще, як по Мелітополю. До речі, по Мелітополю це не, ми спостерігали майже тиждень постійний рух в той бік. Великий. Це і гусенична техніка, і техніка на лафетах, і йшла і своїм ходом, і тягнули, і дуже велика кількість живої сили рухалась саме в тому напрямку. Пане Петре, а що означає, що прикриваються цивільними? Як саме це відбувається? Чим загрожує ситуація цивільним, які опиняються поруч? Ну це дуже просто насправді. Кам'янські дачі, так звані, да, вони знаходяться в напряму ближче до Старого Криму. І це той напрям, який, мабуть, що ближчий з точки зору Маріуполя до лінії фронту. І десь три тижні тому, ну, недалеко від цих дач, також завітала бавовна Маріуполь на військову базу. Тому росіяни розуміють, що удари українських ЗСУ можуть приходитись, достають якимось чином до цієї частини Маріуполя, принаймні. Тому розселення триває, як це виглядає, це, ну, треба уявити, да, що таке наші дачі, що таке таке маленьке селище, і вони просто розміщуються в будинках між будинками цивільних. Оскільки це забудова приватна, забудова дач, там невеликі ділянки між будинком і будинком, там по 3 сотки, по 4 сотки землі у людей. Тобто фактично вони мешкають серед цивільного населення. Їх достатньо багато, і зрозуміло, що ніяк прицільно неможливо дістати. Вони розуміють, що таким саме чином вони створюють собі зону безпеки через велику присутність цивільних навколо. І там багато цивільних, насправді. Якими цифрами обраховуються?
От їхня кількість. Тисячі людей на сьогоднішній день. Треба розуміти, що саме на таких дачах це дачі, ну, колишні заводчани, профкоми давали їх ще за радянських часів. Тобто люди зараз з міста їдуть, розселяються по цих дачах, тому що там є тепло, там можна, ну, принаймні, встановити буржуйку чи пічку і якось пережити зиму. Тому вони виїжджають. Легше, ніж у розбомблених багатоквартирних будинках, куди центральне опалення не підведено. І це росіяни дуже, ну, нормально розуміють і, в принципі, використовують це, власне, і для власного розселення, і для такого прикриття. Пане Петре, я не знаю, чи зовсім за адресою, так би мовити, це буде запитання, тому що у вас немає, можливо, дуже точних даних розвідки, але може за інсайтами, може за інформацією з місця ви можете скласти загальну картину. А куди, якщо рухаються ось ці підрозділи, які формуються чи проходять через Маріуполь, вони рухаються зовсім на північ, на східний фронт, на східному напрямку, тобто там на північ Донеччини чи Луганщини, чи вони рухаються в напрямку Запорізької області, от там Мелітополь-Бердянськ, от та лінія, чи на північ Запорізької області? Тобто це якась підготовка до зовсім майбутніх операцій, чи це шлях уже на передову? Який висновок можна зробити за інформацією, яка у вас збирається? Ну, з того, що ми можемо казати, зрозуміло, що, да, як то кажуть, з урахуванням нашої експертизи військової, не такої, як у військових. Однак, ми можемо точно сказати, що на Мелітополі рухаються великі сили, і знаємо, з колегами стикуємося, що це дійсно мелітопольський напрям, і це достатньо і або для наступу, або для щільної оборони. І останні тижні, пару тижнів, це пріоритетний напрям руху військової сили. Окрім того, є певні пересування в бік також Запорізької області в напрямку Пологи Оріхів, але це здебільше резерви, які навряд чи на передову. Частина їх залишається в районі селища Розівка, це на кордоні між Донецькою і Запорізькою областю, не рухається далі. Тому це більше такі резерви підтягують. Щодо півночі Донецької області, то десь місяць тому ми бачили такий рух, однак останнім часом ми не бачимо, щоб з Маріуполя або Маріупольського району, або з напряму Росії, щоб вже заїжджали і нам через Маріуполь рухались саме на північ Донецької області. Це такі точкові, поодинокі випадки насправді. Ну, окрім того, точно можемо сказати, що дійсно Маріупольський район на сьогоднішній день це одна з найбільших, мабуть, військових баз і військово-логістичних баз Російської Федерації, яка вона використовує. Тут проводиться і навчання. Вже в нас два табори підготовки мобілізованих, яких завозять з Росії, а частково набирають на території Донецької області. Повністю використовується полігон. Так само влаштовано для військових полігон на території Маріуполя, біля заводу «Азовсталь» на Лівобережному районі. Тому бачимо значне зростання перебування військових сил, облаштування військових баз. Дуже плотно використовується територія комбінату імені Ілліча, тому що велика промзона, можна сховати техніку, її дуже легко забезпечити від сторонніх очей, скажімо прямо. Тому там певні райони, певні дороги взагалі заблоковані і не дозволено проїзд цивільного транспорту. Тому, на жаль, дійсно це все бачимо.